вас в ефірі «Тема дня». Попередні підсумки передвиборчої кампанії на Тернопільщині. Які найбільш поширені порушення та чи були зафіксовані в нашому регіоні підкупи виборців? Про це сьогодні говоримо із нашим гостем. Це Ольга Мазаєва, громадська омбудсменка і захисту виборчих прав громадської мережі «Опора» в Тернопільській області. Я вас вітаю. Доброго дня. Розпочнемо з загальної української такої інформації. Як повідомили наші колеги з UA1, СБУ викрала виборчу піраміду, яка працювала у кількох регіонах України. Очолював, за даними СБУ, народний депутат. Структура за допомогою підкупу мала забезпечити перемогу на президентських виборах конкретному кандидатові. Про це на брифінгу 21 лютого повідомив заступник голови СБУ Віктор Кононенко. Прізвище депутата не назвав, щоб не прив'язувати до жодної з політичних сил. До групи входили троє координаторів, відповідальні за різні регіони та підпорядковані їм ланки. Відкрито кримінальне провадження за ознакою створення злочинної організації. Затриманих поки що немає, тривають обшуки і допити, сказав Кононенко. Я пропоную послухати зараз пряму мову. Службою безпеки України спільно з Генеральною прокуратурою України та Державним бюро розслідувань в межах відкритого за ознаками створення злочинної організації кримінального провадження у значній частині регіонів нашої держави сьогодні проводиться більше 30 обшуків. Хочу відразу зауважити, що в жодному партійному офісі жодної політичної сили ніяких обшуків не проводиться. Мета – документування створення так званих виборчих пірамід та недопущення їх використання під час виборів президента України. За словами Кононенка, до організації входять громадяни Росії, а також українці, які тривалий час співпрацюють з російськими структурами. Організатори угруповання шукали місцевих жителів, які за певну плату мали проводити агітацію та забезпечити голосування на користь кандидата. У телефонних розмовах, які оприлюднили на брифінгу, учасники угруповання обговорюють, коли і як мають проводити агітаційні хвилі, скільки коштів виплачувати агітаторам. Зокрема, казали, що обіцяли платити по 500-700 гривень. Насправді заплатили по 300. Старшим виборчої дільниці від 700 до 2500. Гроші почали виплачувати у грудні. Суми мали зростати із наближенням дня голосування. Також СБУ показало відео, де обговорюються суми виплат, схеми роботи, заходи безпеки та інше. Ось фрагмент запису. Там же бюджетне діло, там ще там на 27 мільйонів. Ну все, грубо штука вона участь. Чи були зафіксовані в Тернопільській області випадки підкупу виборців, розповів начальник Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол на прес-конференції 26 лютого. Пропоную послухати. Було в нас декілька цікавих звернень про можливий підкуп виборців. Люди до нас дзвонили, в більшості це аноніми. Розповідали про те, що хтось когось підкупляє, інколи представники органів місцевого самоврядування, інколи поштарки, інколи просто громадяни. Ці звернення всі перевірялись, вони підтвердження свого не знайшли. Тобто джерело, яке би вказувало на те, що такий процес відбувався, таких джерел ми не знайшли. В основному це люди десь між собою говорили, спілкувалися і казали, що можливо хтось підкупляє когось або щось таке робиться, але конкретики поки що ніякої немає. Отож, 2 місяці триває передвиборча кампанія. Розкажіть, будь ласка, чи помітили ви якісь особливості цієї передвиборчої кампанії? Ну, особливість кампанії є те, мабуть, що помітили всі, це дуже велика кількість кандидатів. У нас 4 кандидати, відповідно, багато штабів, багато задіяно осіб, багато, дуже великий склад окружних виборчих комісій, і це, звичайно, все досить ускладнить вибори. Дуже велика кількість організацій, які будуть спостерігати станом на сьогодні. Ну, взагалі, 139 організацій отримали дозвіл ЦВК на проведення спостережень. Ну, додаткова особливість – це взагалі наявність омбудсмена по виборчих правам. Так, ну, наявність омбудсмена, да, це нова взагалі така практика стосовно виборчого процесу. І дуже сподіваємося, що діяльність омбудсменів
в кожній області буде результативною, і ми зможемо все-таки забезпечити разом, звичайно, з іншими всіма структурами, з іншими зацікавленими особами, дійсно справедливі, чесні вибори. Яку ви помічаєте динаміку? Є збільшення кількості звернень стосовно порушення виборчих прав? Ну, звичайно, звернення суттєво збільшилося. От якщо ми, як виборчий омбудсмен, одне з моїх місій – це є аналіз судової практики. І ми аналізували судову практику за минулі роки, і в 2014 році, скажімо, була тільки одна постанова винесена за виготовлення реклами, розповсюдження реклами без передбачених законом вихідних даних. В цьому році, зараз ми вже станом на сьогодні, вже маємо 6 постанов, і по цих постановах вже 5 осіб притягнуто до відповідальності. А в нас є така загальна інформація від представників опори, які вони зафіксували порушення за ці 2 місяці. Ми можемо їх поглянути у сюжеті. Більшість порушень стосується розповсюдження агітаційних матеріалів, каже координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в області Ольга Галушка. Агітаційні матеріали саме не були відповідно промарковані, тобто не було зазначено вихідних даних, таких як установа, яка здійснила друк, тираж, відповідальна особа за випуск та замовник. Якщо такої інформації немає, то є підстава вважати, що це є порушення виборчого законодавства, тому спостерігачі зверталися до правоохоронних органів. Це було зафіксовано щодо агітаційних матеріалів 8 кандидатів у президенти. Андрія Садового, Ольги Богомолець, Анатолія Гриценка, Юлії Тимошенко, Петра Порошенка, також Руслана Кошелинського, Олега Ляшка. Також був випадок, коли в приміщенні райдержадміністрації було зафіксовано наявність агітаційного матеріалу одного з кандидатів президента. А це також суперечить закону України про вибори президента. Про зафіксовані випадки порушення під час передвиборчої кампанії представники опори повідомляють поліцію. Розбираємо ті заяви і повідомлення, які в нас вже є, а їх є вже 60. По результатах 20 складено адміністративних протоколів, порушено одне кримінальне провадження. Частина матеріалів відправлена в інші області, багато матеріалів, які не підтвердились. Частина адміністративних протоколів вже пройшли через суд, є відповідні рішення суду про притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності, це штрафи. Від початку виборчої кампанії Тернопільщину відвідали 8 кандидатів на пост президента України. Віталій Купрій, Володимир Зеленський, Юлія Тимошенко, Руслан Кошулинський, Валентина Левайченко, Анатолій Гриценко, Олександр Шевченко та Олександр Соловйов. За словами Ольги Галушки, кандидати із публічними зустрічами побували у 10 населених пунктах області. Під час президентських виборів на Тернопільщині голосування організують у 5 територіальних виборчих округах, повідомив регіональний координатор громадянської мережі «Опора» Іван Маруняк. Діятиме 1182 виборчі дільниці. «Опора з 1 січня цього року розпочала довготермінове спостереження за виборами президента України. Загалом по Україні працює 204 довготермінові спостерігачі, які здійснюють спостереження з 1 січня, і завершиться воно оголошенням результатів виборів. На виборчих дільницях в області працюватимуть 1300 правоохоронців. 50 з них пройшли спеціальні тренінги від опори, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Отже, поясніть, будь ласка, в чому ж така велика загроза чесності проведення передвиборчої кампанії через відсутність вихідних даних на бікбордах? Чому так на це акцентується увага? Ну, питання йде не тільки в дотриманні норм законодавства, питання йде в тому, що таким чином можна перевірити фінансування агітації цієї. Тому що, як ви знаєте, у нас можна агітацію проводити лише з 2 джерел. Тобто це або з бюджету державного регламентується ЦВК, фактично розпоряджається цими коштами, або з фондів кандидатів. Фонди кандидатів також можливо перевірити. Відповідно, коли ця агітація відбувається з фонду, можна отримати інформацію про джерело, законність походження цих коштів і так далі. От, якщо відбувається, звичайно, фінансування поза межами виборчого фонду з чорним налом, це і порушення закону, відповідно, це вже утруднює і ставить кандидатів не в рівні умови. У нас основна вимога міжнародних стандартів виборчих – це є рівність кандидатів.
Розкажіть, будь ласка, про випадок в Бережанській, якщо я не помиляюся, рейдер Держадміністрації. Там також відбулося порушення, агітація в межах державної установи. Да, там був висів плакат агітаційний, був викликаний наряд поліції, зафіксував цей наявність цієї агітації, що заборонено законодавством. У нас, як ви знаєте, заборонено введення агітації в органах державної влади, місцевого самоврядування. От, і відповідно було зафіксовано порушення, поліція відреагувала, складений протокол. І зараз, я думаю, що передано до суду. Взагалі, як має виглядати законна агітація? Що взагалі законно, а що незаконно? Взагалі, гречка і олія вважаються підкупом? Ну, тут дуже багато питань одночасно. У нас є 58 стаття закону про вибори президента, яка говорить, що агітація – це є будь-які дії, які спонукають проголосувати або не проголосувати за цього кандидата. Ну, звичайно, ті, які дозволені законом. Є великий перелік, це і зустрічі з виборцями, це і листівки, і агітаційні матеріали різноманітні, друковані, реклама агітаційна в ЗМІ, концерти, ну, все можливі способи, які ну, спонукають виборця проголосувати за певного кандидата. Тобто закон передбачає перелік, але цей перелік не обмежений, тобто може бути і все інше. Стосовно підкупу, тут закон у нас трактує, підкуп – це будь-які агітаційні дані, агітація будь-яка, в будь-якій формі, яка супроводжується роздачею пільг, коштів, якихось товарів і всього іншого. Тобто це зразу регламентується у нас як підкуп. Хоча в нас кримінальний кодекс трішки по-іншому трактує це питання, і там є обмеження, і зазначено, що до кримінальної відповідальності притягується особа, які отримують незаконну вигоду або надають незаконну вигоду у розмірі, яке перевищує 3% прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Уточніть, будь ласка, суму. Тобто на сьогодні це 57 гривень 63 копійки. Тобто до цієї суми це не буде кримінальною відповідальністю, хоча це буде адміністративна відповідальність, тому що це порушення все-таки норм виборчого законодавства, але до кримінальної відповідальності особи притягнуті не можуть бути. Якщо сума перевищує, відповідно, це вже кримінальна відповідальність з усіма витікаючими наслідками. Тобто такий стандартний якийсь продуктовий набір може вже підлягати під кримінальну відповідальність? Якщо він перевищує цю суму, 57 гривень, 63 копійки. І тут варто наголосити, що відповідальність несе не лише та людина, яка дає, так, тобто здійснює підкуп. Так, так, я б хотіла б дуже зосередити на це увагу, тому що у нас зараз в соціальних мережах дуже багато йде таких флешмобів. Візьми 1000 гривень, а проголосуй за кого так, як хочеш. Так, да. Але це фактично провокація порушення закону, тому що в нас частина перша статті 160 говорить про те, що особа, яка приймає обіцянку, навіть обіцянку, не тільки кошти, а навіть обіцянку здійснити певні дії стосовно виборів, незалежно від результатів голосування. Тобто, якщо вона погоджується взяти за кандидата А кошти, а проголосує за кандидата Б, все рівно вона вчинила злочин, навіть не взявши коштів. І це важливо запам'ятати. Так, да, це дуже важливо запам'ятати. Штрафи, які несуть, який розмір штрафів за, для прикладу, немаркування бікбордів вихідними даними? Розмір штрафів дуже різний, він залежить від того, чи це фізична особа розмістила, чи юридична особа розмістила. Тобто для фізичних осіб це йде від 3 розмірів прожиткового мінімального. Прожитковий мінімум? Да, ні, це не прожитковий мінімум, це називається мінімальний розмір неоподаткованого мінімуму. Це стара-стара така норма, яка ще в попередньому законодавстві нашому податковому 17 гривень, вона не оподатковувалася. Відповідно, 51 гривня – це є стартовий розмір для фізичних осіб. От для юридичних осіб це від 20 розмірів, тобто ну, це також невелика сума. Для директорів підприємств, які займаються розміщенням реклами, це зовсім невеличка сума, по суті. Так що це, і тому це не зупиняє фактично цих керівників розміщати таку рекламу, порушуючи законодавство. Розкажіть, будь ласка, поясніть, чому взагалі фіксується більше випадків, а вироків суди виносять менше? Ну, випадків фіксується більше, тому що дуже часто буває ситуація, коли в одну заяву вписується кілька порушень. Тобто, якщо є, наприклад, кілька бігбордів, ну, якщо візьмемо стосовно бігбордів без вихідних даних, відповідно складається одна заява переважно спостерігачами. Відповідно, вона, якщо це один власник розміщав ці бігборди, складається по цьому власнику тільки одна постанова судом.
От, відповідно, притягається по трьох в даному разі бігборда, вже тільки один раз притягається особа. Тому у нас виходить порушень більше, заяв менше, а рішень судів, постанов судів ще менше по притягненню до відповідальності. Це єдина причина, чи є ще якась поширена причина? Ні, по суті, чому? Це єдина причина, тому що станом на сьогодні у нас органи поліції зразу фактично складають протоколи, по можливості складають протоколи, якщо вони встановлюють особу. У нас проблема в тому, що багато власників бігбордів знаходяться не в Тернополі, це, ну, мабуть, 90% випадків – це київські фірми. Відповідно, протоколи мусять складатися в Києві. І, відповідно, затягується час. Поки складають протокол, поки назад передадуть в суд, це по часу трошки відтерміновується. Часто буває взагалі важко встановити особу, тобто бігборди встановлюються взагалі незаконно. І тоді вже органи поліції звертаються в органи місцевого самоврядування про вже демонтаж цих бігбордів. Часто буває, що власники за кордоном знаходяться, також важко знайти, особливо, коли це підприємці. На прес-конференції 26 лютого, за словами Олександра Богомола, буде посилено працювати поліція і під час виборів, і до, і кілька днів після. І вже зараз помітно, що вони готуються до виборів вже в передвиборчій кампанії і здійснюють певні кроки, яким чином вибори провести якомога законніше, так? Тобто, аби вони були проведені. Скажіть, чому з'явилася така потреба навчати поліцейських, чого вони не знають, чого вони не вміють, що це були за тренінги, які проводила «Опора»? Ну, громадянська мережа «Опора» провела на цьому тижні частину тренінгів і проводить ще до кінця цього тижня для поліції, превенції слідчих відділів всієї України. От, особисто я провела тренінги в Вінницькій, в Житомирській, в Одеській, Миколаївській області з моїм колегою з Миколаєва. Чому виникла така потреба? Тому що у нас виборче законодавство дуже швидко міняється. У нас навіть самі закони про вибори президента, про вибори народних депутатів, про місцеві вибори, вони відрізняються один від одного. Причому в деяких місцях досить суттєво. У нас дуже суттєво змінилися норми Кримінального кодексу з 2014 року, з минулих, скажімо, президентських виборів. І, слава Богу, у нас вибори не кожен день. Відповідно, слідчі і поліція превенції, вони не кожен день стикаються з тими нормами виборчого законодавства, нормами Кримінального кодексу адміністративного, які якраз регламентують порядки проведення виборів. Відповідно, їм потрібно просто нагадати, можливо, десь акцентувати увагу на якісь такі максимальні порушення. Тим більше, що ми ведемо аналіз практики за попередні роки і можемо вже сказати, що таких більше порушень може бути, таких менше порушень. У нас є аналітики, які, скажімо, прогнозують можливі порушення, які можуть в цьому році бути більші. От, і тому поліція запросила нас прочитати такі тренінги, провести такі тренінги. Я сподіваюся, що ми справилися з цією місією. Ну, наразі ми почули, 50 працівників пройшло такі тренінги. Чи буде воно проведено для всіх? Ну, наскільки мені відомо, керівники були присутні, керівники районів, якраз які займалися превенцією, слідством. І вони вже будуть проводити такі тренінги серед своїх працівників. Тому що, звичайно, що охопити всі тисячі поліцейських України, дуже звичайно, важко, ми не можемо. Да. Окрім того, на днях Арсен Аваков анонсував, що кожен бажаючий може дізнатися про точну кількість порушень законодавства завдяки новому електронному онлайн-сервісу. Я пропоную зараз переглянути відеоматеріалі, що це за сервіс і як його знайти. Публічність всіх порушень на виборах, страшний сон фальсифікатора, сьогодні він став реальністю. На сайті МВС ми сьогодні представляємо нову онлайн-систему, новий онлайн-сервіс, інформаційно-аналітичний портал «Вибори 2019». Тепер кожен бажаючий зможе онлайн отримати доступ до всієї інформації стосовно порушень на виборах, як відносно географічного зрізу, так і відносно по статтям КПК і по іншим порушенням і рішенням суду, якщо, звичайно, такі і є. К вашим послугам 24/7, за цим посиланням ви зможете доступитися до цієї системи і по мірі того, як будуть в цю систему вноситися відповідна інформація, кожен бажаючий зможе цю інформацію отримати на зустрічу. Користувач може самостійно визначити або цікаву йому дату, можливо, обрати певний регіон, або певний виборчий округ. Вся інформація розміщена в ресурсі, вона деперсоналізована. Ми свідомо, щоб не створювати якихось
скажімо так, негативних моментів, да, відійшли від цього, і ми даємо тільки виключену інформацію про події за типом, місцем скоєння, часом і повноваженим підрозділом. А чи дивилися ви вже на цей новий електронний ресурс? Дивилися, так? І взагалі ви, напевно, спілкуєтеся з іншими омбудсманами в інших регіонах. Як наша Тернопільщина виглядає на карті України в плані порушення законодавства виборчого? Ні, ну, у нас традиційно менше порушень. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що ми, в нас чисельність менша в області, ніж взяти, скажімо, там якусь Харківську чи Донецьку області. Можливо, у нас більш законослухняні громадяни, тому що ну, в цьому році можу сказати, що поліція, наприклад, значно посилила свою підготовку, значно посилила реагування на різноманітні випадки порушень. І, можливо, громадяни в цьому році будуть більше звертатися до органів поліції стосовно випадків порушень, з якими вони зіткнуться. Ще про одну можливість, яким чином можна попередити певні порушення, це уточнити свої дані, уточнити себе в певних списках, чи правильно все зареєстровано, і це можна також здійснити онлайн, правильно? Так. Да, можете да. розказати про це? Да, у нас є, ну, в принципі, кожному громадянину я рекомендую дуже звернутися з перевіркою, просто перевірити своє знаходження в Державному реєстрі виборців. Тому що, можливо, ситуація така з різноманітних причин, що людина прийде на місце на виборчу дільницю, на якій вона голосувала там десятиліттями, і себе просто не знайде в списках. Для того, щоб такої ситуації не вийшлося, все-таки бажано перевірити себе в Державному реєстрі виборців. Це можна зробити онлайн. У нас є сайт Державного реєстру виборців, який таки називається drv.gov.ua. От, зайти в кабінет виборця, і зразу перша вкладочка – це перевірити можна місце голосування. А чи потрібно там вказувати якісь персональні дані? Чи так, звісно, включається, вноситься, ну, в принципі, там підказки, все інтерактивно, все дуже зрозуміло, вноситься прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, адреса, емейл-адреса і місце, ну, тобто, наприклад, в нашому випадку вноситься область, вноситься місто Тернопіль. От і на адресу електронно прийде код підтвердження. І буквально через деякий дуже незначний час зразу висвітиться адреса, виборча адреса, яка прив'язана до якої прив'язаний цей громадянин, і її адреса фізична. Тобто я перевіряла себе, в мене все підтвердилося відповідно до моєї місця реєстрації. Все прекрасно працює. Якщо людина буде знати здалегідь про те, що вона не зможе проголосувати за місцем реєстрації, чи можна, як можна проголосувати в іншому місці, чи можна це здійснити онлайн-заявкою, наприклад? Ні, онлайн, на жаль, тут здійснити неможливо. Потрібно особисто подати документи в орган ведення реєстру виборців. У нас в області це 21 орган є, вони знаходяться в міській раді всіх міст обласного значення, тобто це Тернопіль, Кременець, Бережани і Чортків. І в кожній районній адміністрації. Тобто в всіх 17 районних адміністраціях у нас також знаходиться цей орган ведення реєстру виборців. Тобто може людина звернутися або в орган ведення реєстру виборців за місцем своєї реєстрації, або в цьому місці, де вона зараз знаходиться. Ну, буде знаходитися станом на 31 число, на день виборів. Подати туди паспорт і документ, який підтверджує, чому вона буде знаходитися саме там. Тобто це може бути, якщо навчання, може бути довідка з навчального закладу, якщо відрядження в людини буде, наказ про відрядження або договір оренди житла, якщо, наприклад, проживає в цьому місці. Тобто документ, який, будь-який документ, який підтверджує її там місце знаходження. От, але хочеться наголосити на тому, що це робиться одноразова зміна. Тобто, якщо у нас буде другий тур, нам потрібно два рази це зробити. Буде не пізніше, як за 5 днів до виборів, тобто не пізніше, ніж 25 березня цього року, зараз в першому турі, і не пізніше, як за 5 днів до другого туру виборів. В нас ефірний час завершується. Наостанок ще хотіла би запитати, а є у вас своє бачення про те, на те, як пройдеться передвиборча кампанія? Адже в березні вже залишиться буквально місяць до самих виборів. Чи буде така ж сама динаміка, як і зараз? Більш-менш спокійно, скажімо. Ні, ну, прогнозування – це взагалі важка справа, особливо стосовно політики, особливо стосовно українських виборів. Але, і, звичайно, якщо 44 кандидати у нас зареєстровані, однозначно, що говорити про дуже такий
спокійний хід кампанії навряд чи доведеться. Звичайно, що очевидно буде загострення, очевидно буде багато нових подій, буде багато нової інформації, яка буде заставляти виборців думати. От, і я всім все-таки бажаю думати і вибирати по совісті. Ну, я впевнена, що ми не раз ще з вами зустрінемося у цій студії. Так. Я вам дякую, що завітала сьогодні нас глядачам. Дякую. Нагадую, у гостях у нас була Ольга Мазаєва, громадська омбудсменка із захисту виборчих прав громадської мережі «Опора» в Тернопільській області. Дякую, що дивилися нас. До зустрічі на телеканалі «UA Тернопіль».